Мені 80, один минула, йому 90, один минула. Але він ще так добре рухається, все воно уродівачка, все робить, старається, любить дуже поход. Він, як йому було 80, він на тому підняв. На говерло підходивши. У нас було 45 людей і 10 молодих, якби ми підняли самі якби, перші. От дід з нами йшов. А 35 людей далі там ще 2 години піднімались, ми спустились, дід ще покупався в тій річці, і через 2 години тільки інші туристи прийшли. Робочим був. А ви? А він вел... Я бурильщиком і голову розвідки. А що тут розвідували? Дід погано чує, так? Ну, от, все, що треба було. Все, що в Закарпатті є, то по всім Закарпатті. 30 літ то було часу. В розвідці, знаєте, треба, тож не робив десь над дорогою, чи що, в лісі, так, в таких місцях, що тільки тягач на гусеницях міг туди добратися. Жити не було де. Тільки на квартирі. Тож я в селі на квартирі 3 роки, поки не вженився. Ну, але далеко було ходити на роботу. Зі села машини не давали, треба було пішки. Кожний день на гору 5 кілометрів. Дочка старша, от чоловік я і одна знайома. Це теж я. Це чоловік. Це моя мати і я. Бачите. Я ще жила, знаєте, чеська була перша, коли я ще була, я в садик ходила, то чеські влади ще було. А потім прийшли, я знаю, в 39-му, ну мені ще було тоді 3-4 роки, в 39-му прийшли ті угорці. Ще пам'ятаю, що ходили в город, там музика була така, знаєте, було і добре, було і гірше, а жили. Одно другого підтримували. Ми вже, нам минуло вже 60 років, як ми разом. Та той председатель горсовєта нас покликав. Узнав, в чому нас стільки дружне життя і покликав нас. І ми пішли там, і коли ну, там був священник, і то такий мітинг зробили. І ми поклали руку на ту камінь, і ще один пара молодих поклали. І вони, як казати, говорили, щоб люди так жили довго разом, як ми. Я боюсь, що він покликав. Готує. Дякую. У мене ще серце вискоче з грудей. Добрий день. Ми до Лоці приїхали, бо Лоці. Лоці? Барон. Барон? Я такого не бачу. Нікого. Все Наталка нарішала. Наталка обіжає жінчин, у нас чоловіка. У нас з баронами домовляється. Добрий день. Добрий день. Ти погамаємо все. Ти не треба снівати, ти чуєш, бля. Погамаємо, бідний. Оце я шукала ранку. Бої мене, ні. А це що? Це що? Це відео. Давай. А яке відео? Ну, це там і так. Дай. Я ти так робиш. Міняй. Покажу нас. А ви зачем я? Та це табор дуже великий. Треба було вам приїхати і заїхали б у табор. Ага, тут дуже багато. Ну. Скільки тут людей? Тут з дітьми йде около 3 тисячі. Угу. 3700 дітей там. А де найбільший табор? Тут найбільший у Подвинограді.
Кругограду. У Хусті великі. У Арієві великі. З якими ще проблемами до вас звертаються? Ну, кришу поремонтувати. То ні, це під Цимбурський йдеться. Я просто допомагаю, розумієте. Людей привез сюди. Чому в одних таборах вдягаєтесь по одному, а тут дуже багато там сукнях? Значить, я вам скажу. У Закарпатській області тільки у Королєві, у Подвиноградові, у Хусті вдіваються всяк. Ну і є в Ужгороді німного. Ага. А більшість так, як українці. Ага. А чому так тут? Такий у них закон. Є якась залежність від кольорів, від кількості там. Мені казали, що від кількості слоїв начебто. Значить, да, дійсно, що у них сукні дорожче стоять, чим у любої русської жінки. Навіть вже і золото делають. Ага. Якщо там висить вам плаття, то приблизно десь 20 тисяч 30 є, мабуть. Там 3-4 кілограми де золото на платі. Куруни золоті у них. Мося. Це закон обичая. Їхнє обичая. Яка історія ромів тут? Як з'явилися тут поселення? Який час? Здесь поселення з'явився одинственний чоловік. Його жену родила одна українка і родила одна циганка у Виноградові. Ага. А на всю українку сердилися ці сестрички, медсестрички. І дитину поміняли, циганську дитину поклали українки, а українську дитину поклали циганки. Угу. Цей чоловік був перший, який з'явився у Королєві, її муж. Угу. І ми вже пройшли дім. Ага. Пройшли дім, значить, тут її син жив, от вона всю життя жила. А потім вони поругалися і виказали один одного. І дійсно, одна проживає тут у хижах, по-моєму, та циганочка. А вона тут жила всю життя. Родителі приїжджали, браття її, щоб забрали, але вона нікуди не пішла, вона вийшла тут замуж. Mm-hmm. І дуже красиві діти у неї, білі всі, добра сім'я, порядочна, я їх знаю давно, mm-hmm. Но живуть. А тут от вийшла теж Людвік, її можна звати, видите, вон дівчинка, теж українка з Львовської області, прийшла, нормальна родина все у неї, живе сам. Ага, ага. І добре живуть. От там у Виноградові два великі дома у центрі. Угу, угу. Десь. Оце вона, так? Ні, вон зайшла. А, ну. А тут такий будинок. А це такі сині вікна, тут панування, це так ніби модно, чи стиль? Ну дома великі, так. Да. Здесь дуже великі дома, але є ще б побільші. Вибирали вас люди? Ну, голосували за вас. Та мене мадяри вибирали, українці, цигани всі. Ну. Я вже не хотів йти, але зараз піду на вибори назад. Yeah!
Блін, чувак, такий офігенний дом і лада во дворі. Це пораження, просто. Просто пораження. Лада во дворі, йоп.